Раз нагадую, що сьогодні 31 травня, і я, як завжди, не вдержався і забіг ось на сусідське поле з пшениці. Гарне таке поле, до речі, завжди вони витримують технологію і все в них гарно. Чого я так сказав? Що кажу, що тут вологі достатньо. Сьогодні випало стільки вологі, да, пшениця її зараз продуктивно буде використовувати, але пшениця вже ось, вона цвіте, в неї вже колос, і ось це ті ливні, ті дожі. Ось давайте глянемо, що тут уже мох порос. Тобто сьогодні, на сьогодні стільки було дожів. Це вона не больна тільки того, що вони працюють з нею. Ось бур'яну нема. І ось мох. Ви бачите, яка волога, який потенціал. Тобто тут після її збирання може бути гарний, дуже гарний врожай суру. Став час показати, яке в нас є в наявності насіння супер-ультрараннього соняшника сур. Це сортове насіння, представлене в 5 фракціях. Ось такі. Перша фракція – наймілкіше насіння 2,8. Ось так воно виглядає. Наступна фракція – 3,2. Ось таке насіннячко. Фракція 3,5. Ми бачимо, вже вона відрізняється. Вже більш крупніша за попередні фракції. Наступна фракція – 3,8. Ось така фракція. Насіння вже більш крупніше. І остання фракція – 7,5. Ось ви можете бачити насіння, наскільки крупне. Ось так вони всі виглядають. Якщо щось не вийде і буде жара, то ну, ми ніхто не знаємо, як воно що буде. Тут може бути сідірат, соняшник. Ну, ділаємо сідірат з підсолнечника. Ага, от, пішов, красавець. От так от воно. Ну, от так от дискується сідіральний пар зелений. Як-не-як, отакий він в пояс виросте, і то буде органіка. Як би там не казали, що соняшник не використовується як сідірат гарно. Але я думаю, що в цьому році дуже багато людей, хто скористається, отримає гарний другий врожай. Да, сьогодні в нас б'ють по ціні, сьогодні в нас не дуже рентабельні культури. То давайте поможемо землі використати. Друге питання, допоможемо землі. Як люди кажуть, це ти землю гробиш. Ви чули про живу землю, живі корні. Якщо у вас тут буде рости рослина в гарному стані, якщо ви ще її там підкормите, то це краще, чим це будуть у вас бур'яни. І якщо ви отримуєте, ви і результат отримуєте, і для землі гарно. Тому що це коренева система соняшника. Оце його стебло все залишиться, весь калій, що багато людей кажуть, воно все використовується на рослину, а не на саме насіння більш усього. І воно все залишиться тут. Також на ті гроші, що ви заробите додатково, візьміть 20-30% і дайте на наступний рік на добрива. Ви побачите, як це буде гарно. Дякую за увагу.